Як створити колгосп, капіталісти навчать. Життя змусило. Тільки 10% молока приватного сектора відповідає жорстким критеріям якості. Решта не годиться для іноземних заводів. Велосипед винайдений давно. Треба створити та розвинути обслуговуючі кооперативи. Антоніна Куриленко – член такого об'єднання. Зараз в її господарстві 10 корів. Дві з них – красуні голштинки, надані безкоштовно інвесторами. Вони ж допомогли з пунктом охолодження та іншою технікою для кооперативу. Щоденно молоко з її господарства забирає молоковоз. Пільговий кредит допоміг Антоніні побудувати власну сучасну ферму. Це більше, ніж мечтали. Раз ми почали це, то значить будемо розширятися, тому що... Ми ж цього живемо. На селі більше ні, поки ні от чого прожити. Кожен займається своїм. А шукати роботу десь на стороні – це просто нереально. Кооперативи «Добробут Андріївки» та «Світанок Олександрівки», що в Покровському та Апостолівському районах, спільно заготовляють у середньому 2 тонни молока на добу. Планується, що коли роботу почнуть усі 5 кооперативів, заготівля підвищиться до 6,5 тонн. Цей показник набагато вищий від тих, що досягли колгоспи в радянський час. Що ми отримаємо? В результате этого проекта первое – это стимулирование и привлечение инвестиций в отрасль, увеличение поголовья молочного стада и создание новых рабочих мест в сельских районах. Кроме того, данный проект позволяет создать социальное поле для развития агробизнеса в регионе и укрепить партнерство власти, бизнеса и громад. У нас дуже амбітні плани. Ми будемо збільшувати інвестиції. Зараз в Україні створено 26 кооперативів, плануємо створити ще 3. Залучити до них збираємося 5,5 тисяч родин. У селі Олександрівка Покровського району закладають капсулу у фундамент ферми-школи. Тут навчатимуть селян, як правильно вести фермерське господарство та створювати обслуговуючі кооперативи. Не тільки Дніпропетровщини, всієї країни також. Олександра Марченко, Аліна Яковенко, Павло Загорнян. Деталі.